Воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу, дивись ТБУ. Дорогі друзі, ви можете не знати, хто такий Іва Бобул. Ви можете не знати, хто такий Дзідзьо. Ви можете не знати, хто такий Юзик. Але ви точно знаєте, хто така Надія Савченко. Вітаю у нас на програмі вас. Вітаю. Ради вас бачити. І одразу давайте до справ. Ви зараз телеведуча. Можна дуже так сказати? Гарно. Телеведуча – це та людина, телеведуча, який задає запитання і слухає тупі відповіді від гостей. Я не задаю запитання, я говорю свою думку, вступаю в дискусію, провокую людину на діалог, на розмову. Телеведуча – це та людина, яка получає гроші і має обмеження. В мене є авторський проект на телеканалі ZIK, з яким ми співпрацюємо, і, слава Богу, мені ніхто не ставить обмежень. Ну, а крім цього, чим ви займаєтесь? Тому що, в принципі, ви дуже енергійна людина, і я впевнений, що ще якісь заняття мають бути в вашому крім житті. Крім цього, я ще шукаю роботу і роблю революції. Ну, це так, революції? Знаєте, покликання. Скільки себе пам'ятаю, з років 19, напевно, наша родина, ну, я особисто, да, там, мої друзі всі, ми постійно виходили на всі майдани. Ми дивилися і не вірили політикам. Ми розуміли, що ми хочемо змін. Потім я сама була політиком і зрозуміла, що ми їм правильно не вірили на майданах. І тепер я дивлюся на те, що зараз взагалі в країні відбувається, і все суспільство дивиться, і ми шукаємо якихось нових шляхів, як можна зупинити ті злочини, які скоюються проти нас, нашою ж владою. Зрозуміло. Ну, давайте тоді хотів би запитати. В принципі, нещодавно відбулася 6-та річниця Майдану. От хотілося б на вашу думку, як це вплинуло на Україну, на мешканців, громадян України? Якби була можливість щось змінити, ви б змінили? Якби ми колись вивчали, не знаю, ну, такий предмет, як, наприклад, був би такий предмет, як психологія історії, да, то ми б, напевно, розібралися. А так, я думаю, ми будемо вчити просто історію, а історію пишуть переможці, історію пишуть сухими фактами. Тому навряд чи люди розберуться в душі того, що відбувалося. Да, я б повторила. Я б повторила кожен би крок. Я б виходила і виходила на всі майдани. Навіть розуміючи, до чого вони призводять, я розумію, що не боротися – значить не жити. Я розумію, що далося важким шляхом. Я розумію, що ще не все. Ми ще падаємо, а ми чекаємо Ренесансу. А до Ренесансу нам ще підійматися нагору, і досить довго. Тому я готова. Ви готові до чого? Робити? Я готова до боротьби. Ні, я не маю зірки в лобі. Я не вважаю, що революції треба робити, як то кажуть, або на майдани виходити, або скликати людей, виводити, тоді, коли ти маєш приціл виключно стати президентом, або десь рватися у владу. Ні, я дуже хочу жити в тій країні, в якій більше мені ніколи не захочеться виходити на майдани. От і все. А для того Україну треба спочатку зробити своїми руками. Дивіться, десь в 2013 році казали, що після Майдану 2004 людей не вивезти вже. Але, в принципі, ну, вийшло так, що ми помилилися. На вашу думку, зараз люди, наскільки вони проявляють активність? Дивіться, ну, кажуть, що революції там, да, або роблять романтики, там, ні, там, намріюють або там, прогнозують, створюють романтики, потім роблять фанатики, а користуються негідники. Завжди буде покоління романтиків. І якщо кажуть, що не вивезти більше людей на Майдан, і люди не встануть і не піднімуться, то треба розуміти, що кожен рік якомусь поколінню буде 18. 17. І це будуть гарячі голови. І вони в основному будуть ультрасами, вони будуть фанатами, вони будуть натхненними, в них будуть горіти очі. І вони будуть і будуть, ну, поки ми вже взагалі не перестанемо розмножатися і вимремо як українська нація. Тому завжди будуть ті люди, яких можна буде підняти. Друге діло в тому, що люди розчаровуються, і те друге покоління, яке виходить на уже вторинний Майдан, третинний, скажімо так, це покоління мудре, яке вже втомилось розчаровуватися, тому воно дуже зле. І воно є основною тою рушійною силою. І залишився тільки третій ключовий момент – як не допустити негідників. Поки що жоден Майдан не зміг дати на це відповідь. Ну, тобто і у вас, в принципі, немає відповіді на це питання? Ох, немає поки що, тому що ми бачимо, що навіть 2014 рік, який максимально намагався вже навіть силою, скажімо так, народного гніву і протесту скинути цих негідників, все одно не справився з цим, тому що крім сили треба було мати ще і хитрість, і мудрість. А ми це втратили. Цього разу треба бути хитрішими і мудрішими. Давайте представимо, що зараз, наприклад, люди, ну, щось їм не сподобається. Може, дійсно, щось відбулося таке, що їм не подобається, і вони зберуться. Але якщо ми беремо досвід 2013 року, ну,
після того, як Янукович пішов геть, в принципі, на мою думку, більшість вважає людей, що краще не стало. А от якщо вдруг змоделювати і зараз щось таке відбулося, чи не може це стати останнім Майданом для країни? Ну, багато хто каже, що може. Ну, Україна, не дивлячись на те, що 25 років існує в такому форматі, до того в неї історія більше, ніж в 1500 років, тільки той, якої ми знаємо. Тому, ні, Україна існувати не перестане, і українці жити будуть. Незалежно від того, як будуть перескладатися їхні держави, і які будуть влади, початки і, скажімо так, закінчення. Що хочу сказати? Не закликаю людей до Майдану 2014 року, так і взагалі. Майдан – це площа, Майдан Незалежності. Це треба так сприймати. Майдан – це майданчик, площа, площадка, я не знаю, місце, де збираються люди. І це не дія, це просто місце. Люди можуть збиратися для діалогу, для стачки, для забастовки, для протесту, для акції, для бунту, для, ну не знаю, там, повстання і в кінці кінців Коліївщини. Тому дія від місця відрізняється. Майдан Незалежності і все те, що в нас має таке, от вже, ну якби ми сприймаємо, як ми сприймаємо слово Майдан, це зовсім не те, до чого я зараз закликаю. Я закликаю просто виходити дійсно на майданчики, на майдани і дійсно говорити. Чому? Тому що ми отримуємо від влади референдум. Все одно ми його отримуємо. Українці цього добуться. Це референдум стосовно? Референдум стосовно всього. І в першу чергу стосовно ринку землі. Влада повинна тримати діалог із суспільством і запитувати, як ви бачите своє майбутнє. І от для цього треба виходити, для того, щоб влада перша зрозуміла, що ми не тупі. Без референдуму ми не дозволимо їй продавати нашу українську землю. Щоб влада готувалася до референдуму так же, як і ми. А на майданчиках ці всі акції повинні бути в першу чергу просвітницькі, тому що ми повинні зрозуміти, як ми будемо відповідати на референдумі. І це треба знайти в дискусії. Ми повинні зрозуміти, що, скажімо так, команда Сореса і ті люди, які хочуть продати нашу землю, зіграли на алчності людей. Вони сказали, от, вам же земля там не треба, ви її не обробляєте, продайте, у вас будуть гроші. А ми тепер побороти алчність, взагалі жадність, да, людську, саме низинне, таке первинний інстинкт, дуже важко. І немає, що людям запропонувати взамін, тому що всі якісь духовні, високі, там, розповідати, що матір рідну не продають і землю, батьківщину не продають, бо ти її захищаєш. Розповідати, що це невигідно, да, що є. Люди вже не чують. Тому давайте скажемо людям наступні речі. Піди забери в держави свою землю, бо не буде чого продати. Кожна людина має державний пай за Конституцією України. Не всі про це знають. Просто не можуть піти оформити собі землю. Кому ліньки, кому здається, що не треба, тепер треба. Піди, забери держави землю, не буде що продати. Потім, не дай продати твою землю за 100 гривень. Вона коштує 150 тисяч доларів. Хоча б так. Треба людей просвітлювати. Чому не можна зробити? А якщо серйозно, то влада повинна зрозуміти, що вона закінчує державність України. Дійсно, такої, як держава Україна, може більше не бути. І це вже більш високий діалог, з яким, скажімо так, рівень, про який повинна надумати влада, і тому треба з нею вести дискусію про це. Сьогодні я якраз це й робила. А що саме ви робили? Сьогодні я пішла в комітети Верховної Ради. Депутатів, звичайно, зараз немає. У них тиждень роботи з виборцями, хоча деякі депутати були в своїх кабінетах. На кожній двері я наклеїла наклейку «Ох, не взяла її з собою», ну я вам її покажу, яка так називається просто «Ні продажу землі». І наклеїла на кожній двері, сфотографувала кожного прізвища депутата з цією наклейкою, щоб потім ще вислати їм це на пошту, вислати їм месенджери. Тому що наклейки відразу, як я тільки їх наклеїла на дверях, зривала служба охорони, зривали помічники. Тобто зразу за мною зачистка йшла, зі мною ходила от Державна служба охорони. Я пояснювала, що в принципі наклейки – це не гранати, і нема чого боятися. Ну все ж таки. Зрозуміло. Оце такий діалог з владою, щоб влада почула, що ми даємо їй протест. От хотілося б більш так детальніше зрозуміти, коли ви кажете влада і виникають якісь питання до влади, ви кого маєте на увазі? У нас є три інституції влади, так? Є виконавча, це президент і уряд, є законодавча, це парламент, і є судова. А ми звикли називати, ми вже навіть суд не згадуємо, ми згадуємо владу як в трьоїпостасі, да? Президент, уряд і парламент. Не так трошки. Президент, уряд – це виконавча, це одна гілка влади. Але ми не про це. Влада дійсно виконує свій функціонал почергово. На даний момент це парламент, тому що вони розробляють законопроект, паршивий законопроект, злочинний законопроект, і намагаються протягнути його і зробити законом. Це їхня дія. Треба зупиняти їх, коли вони це роблять. До другого читання не дати протягнути цей законопроект без референдуму. Буде референдум, потім будемо створювати банк землі, а не ринок землі, і ми до цього прийдемо, і ми визначимося на референдумі. Друга, скажімо так, сходинка, да, це президент, який повинен цей закон заветувати. Тому акції йдуть по відношенню і до президента, по відношенню і до парламенту. Кабмін
він, в принципі, уже дав свою законодавчу ініціативу, оцей от закон паршивий. Ну, зупинити ми це вже не встигли, тому що, в принципі, Кабмін це розробляє тоді, коли це є негласним. А потім залишається судова гілка влади, Конституційний суд, тому що цей закон буде неконституційним. І в Конституційний суд треба йти подавати петиції, звернення, тобто позови, щоб Конституційний суд розглянув і заблокував цей закон. В нас ще є час для боротьби. Тобто я зрозумів, сьогодні відбулася акція, де ви клеїли там. Так, попереджали. Це було попереджені депутатів. Це все, в принципі, я так розумію. Ні, я звернулася. Чи буде ще якісь сюрпризи? Звичайно, буде. Крім того, я попередньо зареєструвала петицію, електронну петицію на сайті електронних петицій до президента України. І вона, скажімо, зареєстрована від Надії Савченко, тому її легко знайти. Ця петиція зараз збирає підписи. Я прошу вас також саме показати її, скажімо так, як її знайти, показати посилку. І люди можуть зайти, зареєструватися і проголосувати. Петиція повинна збирати 25 тисяч голосів, щоб президент її розглянув. Для чого робиться петиція? Для того, щоб президент міг опертися на волю українського народу, щоб заветувати цей закон. Навіть якщо парламентарі його протягнуть, безсовісно проголосують. Друге. Я сьогодні закликала українців, коли попереджала депутатів про ринок землі, що його потрібно зупинити, ні продажу землі. Я запропонувала українцям зробити такий собі флешмоб. Накопати мішок землі в себе на городі, зробити відео, розповісти владі, чого ви землю нашу не продасте, цей мішок почтою і на Верховну Раду. Я хочу, щоб Верховну Раду українці завалили землею. Щоб Сориса завалили землею. Нова пошта заробила гроші теж. Звичайно. Пошта, Укрпошта, Нова пошта зароблять гроші, а при цьому підтримуємо наших бізнесменів, які допомагають нам, скажімо, в роботі, в комунікації одне з одним. А при цьому засиплемо Верховну Раду землею. Нехай Сорос нажреться. Хотілося б більш детальніше зрозуміти наступне. Ну, ви кажете, що це погано продавати землю. А президент казав, що це непогано, бо прийдуть інвестиції, прийдуть люди, які будуть вкладати гроші, буде розвиватися економіка. Люди куплять і як стануть фермерами справжніми, а не тим, що от зараз коїться в країні. Дивіться, в Україні майже 74% площі родючої пахотної землі. Це один із найкращих показників в світі. В Україні найтовщий ґрунт, слой цього ґрунту, да, родючого, це взагалі єдиний унікальний показник у світі. В Україні водна система насичує ці землі вологою. Це ще один великий показник, дуже добрий. У нас давно могли б бути інвестори. Знаєте, чому вони не приходили? Тому що наша корумпована влада говорила, коли приходили інвестори, а де моя доля? І ні один фермер, да, який не був великим латифундистом і розумів, що він лобізмом війде в політику і зламає взагалі цей закон і просто приватизує землю, любий фермер, іноземний інвестор, який хотів би більш-менш чесно працювати, він не міг працювати в Україні, тому що, ну, реально, де доля? Ну, чому людина приходить, вроді би в законодавстві написано, так, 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 воно буде функціонувати, фермер нібито й хоче інвестор прийти, а тут раз, поділися. Тому не українці відлякували, не українське законодавство відлякувало інвесторів, їх відлякувала жадоба влади. Алчність влади, яка говорила, що де наша доля? Все. Тому у нас не було інвесторів. Інвестори можуть прийти в Україну і так, і без ринку землі. Наприклад, на банк землі. Це зовсім інша ситуація, інша схема. Коли ти приходиш, ти береш в довгострокову оренду, да? Або береш право на користування землею, наприклад, за гривню. Береш. Але при цьому 50% твого бізнесу належать державі. Це наповнює державний бюджет. Це ринок Колумбії, так відкритий, земельний банк. Наприклад, в тій самій Британії земля належить короні. Тобто не королеві, а короні, як державі майбутнім поколінням. Але при цьому ти можеш брати право на користування землею. Але ти ніколи не будеш мати приватної власності. Дуже в багатьох країнах немає поняття приватна власність на землю. Тому що вона навіть не належить не те, що іноземцям, які отримають українське громадянство, да, наприклад, завтра. Вона навіть не належить нам з вами. Чому? Тому що вона належала нашим батькам, зараз нам, а потім нашим дітям. Ми її не з'їмо, ми її нікуди з собою в могилу не заберемо. І тому ми її залишаємо нашим дітям. Якщо ми її зараз раз продамо, нашим дітям вона більше належить не буде. Якщо ми будемо продавати землю, ми будемо бачити, наприклад, так як в Одесі зараз берегова лінія розмежована і люди не можуть пройти по пляжу. Зате, коли ми приїдемо в Іспанію, ми бачимо, що 200 кілометрів пляжу просто цільний такий шмат і люди можуть гуляти. Так от до чого нам треба йти. Ми не відлякуємо інвесторів поганим законодавством. Можна вивести гарне законодавство і без ринку землі. Ми відлякуємо інвесторів корупцією. Так тоді це не ринок землі. Давайте тоді бороти корупцію. Те, що говорять, що в нас зараз і так працює ринок в сіру і чорну, знаєте, у нас зараз і так вбивають людей. Це, в принципі, злочин. Ми ж його не легалізуємо, ми його караємо. Так чому ми тоді повинні легалізувати злочин використання землі, яка людьми, які не сплачують в бюджет, не платять українцям,
Чому ми повинні легалізувати цей злочин? Давайте покараємо, візьмемо латифундистів, випишемо їм штраф за те, що вони 28 років користувалися землею незаконно, а потім врешті-решт віддамо їм, якщо вони хочуть, цю землю в законну оренду, уже на зовсім інших умовах. Тобто ви все одно не вірите, що якась бабуся візьме, продасть її спокійно, нормально, буде доживати свій пенсійний вік? Скільки бабусі треба, щоб дожити пенсійний вік? Ви знаєте, 10 років, наприклад, бабуся ще збирається нормально, чи може поїхати кудись в Європу відпочити. Ви знаєте, всі ми під Богом ходимо, може бути день, може бути 20 років. Так от, якщо бабуся продасть своїх 2 гектара по 1500 доларів або навіть по 3000 доларів за гектар, вона отримає 6000 доларів максимум. Нехай 10. Скільки вона проживе за 10000 доларів років? Ну так, щоб без бідного. Ну так, я одразу не скажу вам. Для бабці буде багато, ви знаєте. Ну, їй будуть ці гроші зразу шалені. Вона навіть може поможе там внукам. Але давайте тоді, якщо не прорахуємо, скільки проживе бабка, скільки ви квартир купите за 10 тисяч доларів? Це залежить від того, де. В Києві не вийде. Залежить від того, де. В Києві не вийде навіть кімнату купити. Тому, так, залежить від того, де. Ви десь можете купити навіть квартиру. Але там, де ви купите квартиру за 10 тисяч доларів, ви не знайдете роботу. І все одно будете їхати в Київ, знімати цю квартиру. А ту ви не зможете ні продати, ні здати, бо там вона нікому не треба. Тому, якщо ми будемо оцінювати українську землю, як її продавати, то я вам скажу чесно, що дорожче продавати мішками. Кілограмами, тоннами, а не гектарами. Чому? Тому що вони дуже дешево оцінюють наш гектар. І якщо взяти, наприклад, гектар землі, порахувати, скільки коштує, хочете посадити вазон, де ти купуєте землю в пакеті, так? Якщо порахувати, скільки коштує там, наприклад, прицеп фура землі, 3-4 тисячі, так? Ви берете, знімаєте ґрунт, у вас є 2 метри чорнозема на 1 гектар. Знаєте, скільки це вийде в кубометрах? Ви отримаєте 150 доларів. 150 тисяч доларів. Це скільки? 6 тисяч доларів чи 150 тисяч доларів? Тобто, якщо бабуся не продасть землю гектаром, а почне продавати кілограмами, то бабуся заробить 150 тисяч доларів. Повірте, за 150 тисяч доларів можна прожити безбідно і 20 років. І навіть купити квартиру. І навіть не тільки бабусі. І навіть не тільки бабусі. Добре, наступне питання. Тому давайте не будемо дурними. Не дамо вкрасти наше. І якщо будемо його продавати, то тільки на своїх умовах. А для цього референдум, для цього перепис населення, інвентаризація, скільки є земель, відкриття кадастрів, щоб подивитися, хто землю вкрав, референдум, а тільки потім закон про банк землі. Дякую. Ну, далі хочу продовжити цю тему. Просто, наприклад, ми собі уявляємо, що цей закон все ж проходить. Як це вплине, наприклад, на те, що ми хочемо повернути тимчасово непідконтрольні території? Це допоможе, щоб повернути їх, цей закон, чи ні? І взагалі, як ви ставитесь до всієї цієї ситуації, як її можна вирішити? Я знаю, що це дуже складне питання, і воно таке об'ємне, але хотілося б почути вашу думку. Якщо ми говоримо про те, що допоможе це повернути непідконтрольні території, то я вам скажу, це допоможе втратити всю Україну в непідконтрольну територію, а не повернути території. Ми не можемо продавати землю того, що де-юре наше де-факто нам не належить. Ми не можемо продавати ні землю Крима, ні землю поки що окупованої території Донецької, Луганської області. Тому говорити про те, чи ми так повернемо, ну це я не знаю, яке безглуздя, повний абсурд. Ні, ми втратимо всю Україну. Так, як зараз окуповані території. Тобто маєте на увазі, що можуть з'явитися десь такі області, які скажуть, що ми не дуже згодні, Київ нас не чує? Та не просто області. Якщо вони проведуть цей закон, то областей більше не буде. Їх просто куплять, як, я не знаю, феодальні якісь анклави. Якийсь феодал прийде і купить. Якщо ми будемо говорити про те, що як відреагує суспільство на цей закон і що трапиться, якщо цей закон все ж таки пройде, то є пару варіантів. Недавно прочитала одні розумні слова, що якщо ви вважаєте, що земля і надра, ну, весь ресурс, да, сировина, це от, ну, те, за що треба триматися, от, і тільки так правильно жити, да, коли воно у вас є, от, ви так і живете, і це спокійно, інакше бути не може, то вас чекає доля індіанців в США. На жаль, так. Розумієте, ми маємо колосальний ресурс і не вміємо його використовувати на повну потужність. Через що? Через те, що ми технологічно не розвиваємося. Ми ще й досі, думає бабуся, що їй доведеться сапкою тяпати, там, садити картоплю, щось, щоб обробляти цю землю. Ми не розуміємо, що на цьому всьому можна було робити, я не знаю, передові технології продуктів. Можна було робити продукти вже для космоса Ілона Маска із наших екологічно чисто вирощених продуктів. Можна було вже давно працювати сіялками, тракторами, я не знаю, там комбайнами нового якогось передового там покоління.
Це все можна було робити. Можна було прибрати генномодифіковані продукти і добитися чистоти землі і чистоти, скажімо, природнього урожаю. І це б цінувалося в світі. Ми цим не користуємося, ми втрачаємо. Ми дійсно маємо сировину і не знаємо, що з нею робити. Це проблема нашого розуму. Тому, якщо цей закон дійсно пройде, то я вам скажу, що в 2023 році такої держави, як Україна, не буде на карті світу. І побачите, вони це зроблять. І річ в тім, що коли ми це зрозуміємо, буде пізно, але ми все одно почнемо за це боротися, ціна нашого життя, ну, в нас не буде свободи, да? І ціна нашого життя не буде нічого варта абсолютно. Тому є така велика проблема. Я вірю, що ми зможемо це зупинити. Не знаю, просто вірю. Ну, а так є ще прихильники чи люди, які вас підтримують з такою ж самою думкою? Я зараз дивлюся у вас. Юлія Володимирівна, наприклад, от вона теж... Хто така Юлія Володимирівна? Ну, така жіночка, яка очолює партію БЮТ. А, політик. Ні, так, я зараз так. Не про політиків. Дивіться, от я зараз бачу у вас на екранах всіх тих людей, які підтримують оцей от рух проти продажу землі без референдуму. Всі ці люди, вони... Куди розумніші за багатьох політиків. Ну, не такі насправді, підлі. Насправді, не всі. От, Дубінський, в принципі, не підтримував. Ну, так вийшло, що переплутав. Ну, там буває це таке. Ж треба. Там ви розумієте, кнопки. Проблема в тому, що ну, серед українців, як то кажуть, да, завжди буде третій зрадником. Ну, добре, один хай буде зрадником, ми все одно переможемо. Тому я вам хочу сказати, ці люди не дурніші, в принципі, політиків, да, не такі підлі, як політики, хоча Дубінський вже, напевно, практично доганяє Юлію Володимирівну Тимошенко. Але всі решта... Люди, якщо будуть дійсно говорити і доносити думку, якщо будуть питати думку інших людей і чути її, ну, в принципі, тоді ми можемо перемогти будь-яку політику. Їх всього лише 450, уявляєте? Нас, звісно, вже не 45 мільйонів. Але вони наскільки трусливі, якщо діло стосується дійсно, скажімо так, прямого конфлікту ці наші політики, що навіть якщо нас буде 450 на 450, або якщо нас навіть буде 225 проти 450, ми їх переможемо. А нас буде набагато більше. Добре, будемо сподіватися на найкраще і що правда переможе. Переможе. Ну, а ми в рамках нашого громадського опитування цікавимось думками наших відомих блогерів. І давайте подивимось, що на цей раз цікавого вони нам розкажуть. Це ТВУ. Топ-блогери України. Сначала это были митинги, которые собрались за подписание ассоциации с Евросоюзом 21 ноября 2013 года. Отсюда и название Евромайдан. И все эти акции очень быстро переродились в революцию против тогдашнего президента Януковича. И все это, как мы с вами знаем, закончилось захватом власти руководителями протестов. Порошенко, Турчиновым, Яценюком. Парубия забыла, да. И Авакова. Но с таким поворотом событий тогда согласились не все. После бегства Януковича в городах юго-востока Украины продолжались антимайданы, которые закончились уходом Крыма под Россию и войной на Донбассе между сторонниками и противниками новой киевской власти. Последних поддержала Москва, снабдив их оружием и военными специалистами. По сути, это было тоже продолжение Майдана, только уже другими средствами. Противостояние перенеслось, по сути, из Киева на Донбасс и приобрело еще более кровавый характер. Еще одно последствие Майдана – это резкое падение уровня жизни людей. Потом еще доллар взлетел, помните, там еще соцвыплаты на какое-то время были заморожены. Ну и вообще вот как-то все начало крутиться вокруг военных действий на Донбассе, и мы как страна вот как-то остановились в развитии. Но определенные люди, которые тогда взошли на престол, можно так сказать, хорошо на этом всем нажились. И хоть теперь у нас уже новая власть, новый президент, новый Кабмин, новый парламент, а люди майдановской эпохи вроде как были смещены со своих постов, но тем не менее успели унести немаленькие такие сумки денег, автомобили, офшорные счета, компании и прочее. Некоторые из них все-таки остались в политике, кто-то в оппозиции, а кто-то даже в правящей партии. И в прошлом году, по-моему, вот где-то вот в это же время, я выпустила один из самых популярных моих блогов, который тогда назывался «Лица Майдана». В нем я тогда рассказывала, как живут спустя 5 лет главные революционные лица. А живут они, собственно, хорошо. Потом, спустя некоторое время, вышла вторая часть «Лица Майдана 2», и там я продолжила
о тех людях, которые не вошли в первую часть. В этом блоге я предлагаю вам посмотреть, как изменилась жизнь тех самых лиц вот еще год спустя, после смены власти. А жизнь их изменилась кардинально. Кто-то канул в лету, кто-то ходит под опросом, кто-то уже сидит в СИЗО, а кто-то, наоборот, поднялся пуще прежнего. Ну, давайте не будем голословными, я просто вам все покажу. Смотрите до конца, и все станет ясно и понятно. Начнем, пожалуй, с главного драчуна, а на Майдане он тогда был голосом, это Владимир Парасюк. Мы прості люди, кажем до наших політиків, які стоять за моєю спиною. Ніякий Янукович, ніякий цілий рік не буде президентом. Завтра до 10-ї години він має піти геть. Он был как раз тем, кто призывал к активным противозаконным действиям на Майдане. Я вам кажу від своєї сотні, де є мій батько, який приїхав сюди. Якщо ви завтра до 10-ї години не виступите з заявою, щоб Янукович йшов у відставку, ми йдемо на штурм зі зброєю. Я вам клянусь. После чего он стал депутатом Верховной Рады, и вот кроме того, как он постоянно с кем-то лупашился, я не знаю, чем он еще запомнился. Там банда, ты банда худяча. А кто це? Руки забрасывает. Стоп, зупиніться, шановні колеги, зупиніться. Я дуже прошу тих, хто хоче виясняти відносини, покинути зал. Хто такий терорист? Питання, хто терорист? Руку забрати! Руку забрав від мене, ти що в нашій битві? Руку забери! Ми зрозуміли вашу позицію. Олег Ляшко. Ти що, чи що? Ти хто такий, що ти нападаєш? Я на тебе не нападав. Що ти? Відійди. Костя мой. Володя, ну спокойся. Но на выборах в Верховную Раду этим летом его не зарегистрировали как кандидата. Он очень долго судился по этому поводу, но так ничего и не случилось. Сейчас он известен тем, что активно критикует президента в Фейсбуке, выступает против мирного урегулирования на Донбассе, выступает против рынка земли, а также фотографируется с Сенцовым. Я напомню, что раньше он занимался КВНом и съемкой свадеб. Возможно, вернулся в эту стезю. Молоко мои корилки. Му-му-му-му-му-му-му. Кто знает, пишите в комментариях. Следующий подобный канувший в лету — это казак Гаврилюк, которого с голым задом гоняли типа по Майдану. Ну, его, в общем-то, украли или не украли, так никто ни в чем не разобрался. Но он нам всем запомнился тем, что в Раду он пришел голый босый, ну, не буквально, а в смысле без ничего, а вышел с тачкой, при бабле, уже нормально приодетый, с нормальной прической, а не то, что у него там раньше было. И, собственно, небось, там сидит себе тихо, спокойно, в любом случае о нем не слышно, и пока в политику возвращаться снова он не собирается. Еще один любитель махача и подсрачников — это Егор Соболев. Соболев был раньше журналистом, но потом, после того, как он входил в Совет Майдана, он решил, что ну все, пора ему лететь выше, и стал политиком. Пошел в Раду о самопомощи, занимался там какой-то антикоррупцией, как видите, безрезультатно. В этом же году он на выборы решил не идти. А еще раньше, в апреле этого года, он заявил, что уходит строить свою политическую партию, которая будет против коррупции и за Украину одновременно. Наверное, это очень сложно и практически невозможно сделать, поэтому сейчас мы про Егора Соболева ничего, собственно, и не слышим. То блогеры Украины. Надія, дуже дякую за те, що були у нас сьогодні в гостях. Дуже приємно було з вами поговорити. Приходьте до нас ще обов'язково. Обов'язково. Ну, принаймні, вийду через стіну і так чи так. І от так. І от так. І от так. Все.
все, дякую. Друзі, з вами була програма ТБУ «Топ-блогери України». Ми і надалі будемо слідкувати за нашими блогерами, а ви слідкуйте за нами. І не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал. Всього вам найкращого. Воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу дивись ТБУ. Yeah.